фінансовий аналіз. З вами працюю я, Калабухова Світлана Вікторівна, професор кафедри податкового менеджменту та фінансового моніторингу. За нашою дорожньою картою ми знаходимося в темі 3, яка називається у нас «Оцінка безперервності діяльності та складання прогнозних фінансових звітів». Питання, які ми розглянемо у цій темі. Їх 4, як ви бачите на екрані. Перше питання – ми розглянемо саме припущення про безперервність діяльності у фінансовій звітності. Друге питання – ми розглянемо проблеми діагностики безперервності діяльності за фінансовою звітністю. Третьому питанні ми потренуємося прогнозувати безперервність діяльності за фінансовою звітністю. І в четвертому питанні ми розглянемо методи складання прогнозних фінансових звітів. Почнемо ми з першого питання – припущення про безперервність діяльності у фінансовій звітності. Говорячи про безперервність діяльності, обов'язково потрібно згадати діалектичний метод, який покладений в основу всіх економічних досліджень. І тут важливо відмітити, що для діалектичного підходу в економічних дослідженнях властиво визнання безперервності змін кількісних і якісних характеристик процесів, взаємозв'язків і показників у часі. Якщо згадаємо один із законів діалектики, якраз перехід кількісних змін у якісні, це повною мірою також втілюється і в бізнес-діяльності. Наступний момент, на який потрібно звернути увагу, що сфера безперервності бізнесу також сьогодні має значної ваги і також вона підпадає під управління. Зокрема, управління безперервністю бізнесу трактується як цілісний процес управління, який ідентифікує всі можливі загрози і ризики для організації та їх потенційний вплив на бізнес-процеси. Також управління безперервністю бізнесу забезпечує основу для підвищення організаційної стійкості, а також ефективного реагування на кризові ситуації, тим самим захищаючи інтереси ключових зацікавлених сторін, репутацію, бренд і діяльність зі створення доданої вартості. Якщо звернути увагу на таку схему, яка вказує на розкриття поняття безперервності бізнесу, бачимо, що вона включає такі 4 складових. В першу чергу це аналіз впливу певних факторів, це відновлення або, скоріше, оновлення стратегії забезпечення безперервності бізнесу. Обов'язково безперервність бізнесу потребує певного планування розвитку і також тестування і підтримки цього процесу. Оскільки сьогодні важливим є управління безперервністю бізнесу, тут важливо відзначити, що ця діяльність також стандартизується. Зокрема, існує міжнародний стандарт, який має назву «Безпека і стійкість системи менеджменту безперервності діяльності бізнесу», в якому визначаються вимоги до планування, створення, впровадження, експлуатації, моніторингу, перевірки, обслуговування і постійного вдосконалення систем управління безперервністю бізнесу. Такі системи повинні забезпечувати цілі: захист від збоїв та руйнівних інцидентів у системі управління безперервністю, зменшення ймовірності їх виникнення, належне реагування та послідовне відновлення до повноцінного функціонування. Наступний момент, на який також слід акцентувати увагу, що сьогодні сертифікація в сфері управління безперервністю бізнесу також є достатньо популярною. Вона проводиться Інститутом управління безперервністю бізнесу, який, зокрема, займається проблемами кризового менеджменту та аварійного відновлення бізнесу. Ну і, відповідно, як ми бачимо тут на слайді, може
проводити сертифікацію за різними напрямками у сфері управління безперервністю бізнесу. Тобто, як ми бачимо, сьогодні це є дуже-дуже важливим аспектом для бізнесу, і, відповідно, цей концепт також знайшов свого відображення і в у фінансовій звітності, оскільки вона є основним інформаційним джерелом для того, щоб постачальники фінансового капіталу і інші суспільні інституції могли отримати розуміння, як працює та або інша компанія. Тому ми можемо сказати, що безперервність діяльності це основоположне припущення складання фінансової звітності, що сигналізує користувачам фінансових звітів про здатність компанії захистити інтереси стейкхолдерів від ризиків діяльності та збоїв у роботі у найближчих звітних періодах. Значить, де ми це можемо так, якби побачити своїми очима. Значить, це прописано в міжнародному документі, який має назву «Концептуальна основа фінансової звітності» в українській версії. До речі, він оприлюднений на сайті і Rada.gov.ua, і сайті Мінфіну. Так от в цьому міжнародному документі у пункті 3.9 якраз і відзначається, що фінансова звітність зазвичай складається на основі припущення про безперервність діяльності суб'єкта господарювання, що звітує, та про те, що ця діяльність триватиме в передбачуваному майбутньому. Отже, приймається припущення про те, що суб'єкт господарювання не має ні наміру, ні потреби в початку процедури ліквідації або в припиненні діяльності. Тобто, бачимо, що проблеми безперервності діяльності сьогодні є важливими для бізнесу, що знаходить прояв як в управлінні безперервністю бізнесу, так і в розкритті інформації про цей, але постачальникам фінансового капіталу треба дуже швидко вміти діагностувати і прогнозувати діяльність тієї компанії, з якою вони хочуть почати працювати. І для цього існують певні інструменти, які якраз і дозволяють як продіагностувати безперервність діяльності, так і спрогнозувати безперервність діяльності компанії. І найзручнішим джерелом інформації для такого аналізу, тому що фінансова звітність є публічною інформацією, яку можна отримати з відкритих джерел. Так от, сьогодні саме фінансова звітність є самим важливим джерелом для діагностики безперервності діяльності. Як цю діагностику можна провести? Ну, говорячи про діагностику безперервності діяльності за інформацією фінансової звітності, тут доречно згадати саме зміст і сутність проведення бізнес-діагностики. І в чому її така принципова відмінність від більш глибокого там аналізу або оцінки. Загалом, подібно до того, як людський організм потребує діагностики здоров'я для раннього виявлення симптомів хвороби, фінансове здоров'я підприємства також потребує бізнес-діагностики. Тобто тут уже одразу так для себе фіксуємо, що коли ми будемо говорити про діагностику безперервності, ми будемо говорити про виявлення таких ранніх симптомів, чи може відбуватися порушення безперервності бізнесу, чи не буде відбуватися. І тут ще можна додати, що якщо користуватися медичною термінологією, то бізнес-діагностика уможливлює виявлення симптомів больових точок ведення бізнес-діяльності. Результатом бізнес-діагностики діяльності підприємств є розробка заходів щодо розвитку системи управління та фінансового оздоровлення. Бізнес-діагностику зазвичай проводять раз на рік. Ну і це логічно, оскільки нам треба отримати
розуміння про перспективи, ну, бізнесу, чи не планує він зменшувати масштаби своєї діяльності або ліквідуватися у осяжному майбутньому, якраз ми і використовуємо певні інструменти діагностики, які у нас дозволяють сформувати це розуміння. І до ключових ознак безперервності діяльності за фінансовою звітністю слід віднести такі: це наявність оборотного капіталу, це збереження фінансового капіталу і відсутність ймовірності банкрутства. Всі ці ознаки безперервності можна виміряти, і от якраз цю роботу, як правило, здійснює фінансовий аналітик. Ця робота дуже легка, і ми зараз з вами це також попробуємо зробити. По-перше, для того, щоб провести діагностику наявності оборотного капіталу у компанії і зрозуміти, чи є симптоми порушення її безперервності діяльності у короткостроковій перспективі, необхідно виявити або розрахувати цей оборотний капітал, який базується на зіставленні двох ключових статей балансу: це оборотні активи і поточні зобов'язання. Як ми вже бачимо з формули, якщо оборотні активи перевищують поточні зобов'язання, у нас буде наявним оборотний капітал у компанії, відповідно, і основою для висновку щодо відсутності ознак порушення безперервності діяльності якраз і буде у нас позитивна різниця між оборотними активами і поточними зобов'язаннями, а відтак і наявність оборотного капіталу у компанії. Тепер одразу прогріємо наші знання. Да? Є у нас питання до фінансового аналітика. На кінець звітного періоду залишки оборотних активів та поточних зобов'язань у балансі компанії становили: оборотні активи – це завжди сума рядків 11,95 і 1200. Поточні зобов'язання – це сума рядків 16,95 і 1700. Тобто ці всі рядки є у стандартних формах фінансових звітів. Тут одразу хочу, якби так вам ну, зауважити, що от сама перша цифра в рядках це якраз вказує на форму фінансового звіту. От бухгалтерський баланс – це перша форма фінансової звітності, і відповідно всі ці рядки от там можна знайти. Значить, от маємо по нашій компанії такі показники, і стоїть питання, чи є ознаки порушення безперервності діяльності компанії. Виходячи, що у нас в наявності є тільки ця інформація, ну, на даний момент, да? Значить, ми можемо визначити наявність оборотного капіталу. Для цього ми використовуємо формулу, яку ми тільки що пропрацювали: оборотні активи мінус поточні зобов'язання. Зіставляємо оборотні активи 102,044 тисяч гривень мінус 130,994 тисячі гривень. Отримуємо значення мінус 28 мільйонів 950 тисяч гривень. Маємо від'ємне значення. Значить, відповідно, воно менше нуля, одразу розуміємо, що у даної компанії немає оборотного капіталу. Відповідно, на цьому етапі можемо зробити таке, якби, узагальнення, що спостерігається відсутність оборотного капіталу, є ознаки щоденної неплатоспроможності компанії та симптоми порушення безперервності діяльності у короткостроковій перспективі. До речі, якраз наступна тема у нас буде стосуватися оборотного капіталу, і от з нею ви якраз і зрозумієте, чому слово щоденна саме підкреслена у цьому визначенні. Йдемо далі. Наступною ознакою безперервності діяльності за фінансовою звітністю ми визначили збереження фінансового капіталу, і відповідно його також можна продіагностувати, використавши формулу для розрахунку збереження фінансового капіталу. Для цього порівнюємо власний капітал на кінець звітного періоду з власним капіталом на початок звітного періоду. Якщо у нас буде спостерігатися
ну, збільшення власного капіталу, значить, звісно, ця різниця у нас буде більше нуля. І от за наявності такої умови можна буде зробити узагальнення, що немає ознак порушення безперервності діяльності у довгостроковій перспективі. Тут хочу акцентувати вашу увагу, що коли ми говоримо про капітал компанії, власний капітал компанії, ми завжди, ну, якби так, розмірковуємо з позиції фінансового аналітика про довгострокову перспективу компанії. Коли ж ми говоримо про оборотний капітал, ми якраз говоримо і аналізуємо отаку короткострокову перспективу компанії. І от тепер подивимося, що ж у нашої компанії, яка спостерігається ситуація. Питання до фінансового аналітика. На початок та кінець звітного періоду залишки власного капіталу, пам'ятаємо, що це також є синонім чистих активів, у балансі компанії становили, значить, власний капітал у нас розкривається по статті в рядку балансу 1495. Значить, на початок періоду у компанії було 519 мільйонів 413 тисяч гривень, на кінець звітного періоду 530 мільйонів 434 тисячі гривень. І стоїть у нас таке, якби, запитання, чи є ознаки порушення безперервності діяльності компанії? Надаємо відповідь як фінансові аналітики. Для цього ми, оскільки у нас наявною для опрацювання є інформація про власний капітал, значить, ми можемо дати висновок тільки про довгострокову перспективу. Відповідно, використовуємо ми формулу, яка дозволяє опрацювати інформацію про власний капітал. Ми зіставляємо власний капітал на кінець звітного періоду. Мінус власний капітал на початок звітного періоду, тобто покажемо, да, 530-434, мінус 519-413, маємо позитивне значення 11 мільйонів 21 тисяча гривень, тобто це значення більше нуля, і ми одразу можемо зробити такі узагальнення, що в даній компанії нерозподілений прибуток накопичується. Фінансовий капітал зберігається, а тому немає ознак порушення безперервності діяльності у довгостроковій перспективі. А тут ще хочу акцентувати вашу увагу, що коли проводиться аналітична робота з фінансовими звітами, завжди зіставляється інформація останнього періоду, як правило, це звітний період, з будь-якою базою для порівняння. Тобто завжди в початку цього ланцюжка розрахунків у нас іде показник на кінець звітного періоду. Ну і далі ми обираємо, з чим його порівнювати. Третя ознака безперервності діяльності за фінансовою звітністю, ми її визначили як ознака відсутності ймовірності банкрутства. Найзручнішим інструментом, який дозволить сформувати розуміння, чи є симптоми у компанії щодо порушення безперервності діяльності у осяжному майбутньому, є коефіцієнт Бівера, який, до речі, можна розраховувати прямим і непрямим методом. В наступних темах, коли ми будемо вивчати фінансові ризики, ми більш детально пропрацюємо ці методи. На даному етапі ми використаємо формулу розрахунку цього коефіцієнта прямим методом. І ця формула у нас буде наступна. В чисельнику використовується інформація про чистий рух грошових коштів від операційної діяльності, а у знаменнику використовується інформація про всі зобов'язання компанії. Загалом пороговим значенням даного коефіцієнта є 0,2, і загалом вважається, що якщо коефіцієнт Бівера більше ніж 0,2, відповідно можна зробити, ну, таке, якби, припущення, що немає ознак порушення безперервності діяльності компанії у осяжному майбутньому. І одразу закріпимо на практиці.
У нас є така вихідна інформація. На кінець звітного періоду залишки зобов'язань у балансі та чистий рух грошових коштів від операційної діяльності, який розкривається у звіті про рух грошових коштів, да, за звітний період компанії, становили. У нас є інформація. Чистий рух коштів від операційної діяльності. Ми його знаходимо у формі 3, да, от бачимо, тому що троєчка якраз вказує на форму. В цій формі у нас чистий рух грошових коштів у компанії має від'ємне значення. Це нормально, це свідчить про те, що у компанії її грошові витрачання перевищували її грошові надходження. Тому в фінансових звітах ця інформація може мати місце. Ми з вами на практичних заняттях подивимося навіть, що сьогодні в дуже багатьох компаніях є ще і від'ємний власний капітал. І як він формується, ми це також з вами пропрацюємо. Також у нас є інформація про зобов'язання на кінець періоду і зобов'язання на початок періоду. Значить, на що тут ми звертаємо увагу? Що загалом для того, щоб отримати інформацію про зобов'язання із бухгалтерського балансу, ми використовуємо інформацію про довгострокові зобов'язання, як сумарне значення яких розкривається в рядочку 1595, і плюс поточні зобов'язання, ми вже тільки що їх розглядали, вони розкриваються сумою рядочків 1695 і 1700. А у вас, мабуть, вже виникло питання, а при чому тут кінець періоду, початок періоду? Це дуже важливий такий методологічний момент і логічний момент також, який полягає в тому, що в бухгалтерському балансі у нас розкривається інформація на певну дату. Це мається на увазі на дату, да, бухгалтерського балансу, ну, як правило, на 1.01 там, ну, початку року. І друга цифра, яку ми бачимо в балансі, це інформація на кінець звітного періоду, як правило, там на 31.12 року. Але за звітний період проходить дуже-дуже багато різних операцій. І оці обороти, якраз по різним операціям, ми бачимо у формі номер 2 звіт про фінансові результати, і у формі 3 звіт про рух грошових коштів. І от для того, щоб забезпечити зіставність інформації з другої і третьої форми з інформацією із бухгалтерського балансу, ми якраз повинні брати залишки із бухгалтерського балансу середні за період. Тобто тут ми беремо інформацію, якби у нас розкривається вона за період, відповідно і залишки по певним статтям, які ми беремо з бухгалтерського балансу, ми повинні взяти за період. І от для того, щоб вийти на таке усереднене значення за період, використовується звичайна середня арифметична, тобто ми беремо якраз якби середні за період зобов'язання компанії. Значить, і показуємо тепер, у нас є формула розрахунку коефіцієнта Бівера. Із форми номер 3 ми беремо значення мінус 56 мільйонів 991 тисяча гривень. Ділимо на середнє за період значення зобов'язань, тобто додаємо 264,851 плюс 174,646 поділили на 2, і в середньому там у нас вийшла якась цифра, яка виступила знаменником даної формули. І у нас в результаті вийшло значення коефіцієнту мінус 0,2593 тисячних. В першу чергу нам ця цифра корисна з тим, щоб її порівняти з значенням коефіцієнта Бівера, яке повинно бути більше ніж 0,2. І ми вже одразу бачимо, що дуже значне, ну, якби від'ємне значення. Це перший момент. Але з позиції діагностики саме симптомів порушення безперервності діяльності, ми тут можемо сказати, що є ознаки незадовільної структури балансу. Є ризик банкрутства та симптоми порушення безперервності діяльності в осяжному майбутньому. І от на цьому етапі, да, у нас вже якби склалася така ретроспективна думка про минулу діяльність даної компанії, що вроді би в довгостроковій перспективі в неї непогані
шанси, да, стосовно безперервності діяльності. Але якщо подивитися короткострокову перспективу, а як правило, короткострокова перспектива це на наступний звітний період, то бачимо, що тут уже в неї шанси не дуже гарні. І от маючи інформацію про минулі, да, події, дуже важливо ще вміти прогнозувати те, що буде у майбутньому. І для цього проводиться прогнозування безперервності діяльності за фінансовою звітністю. Як це можна зробити? По-перше, цей підхід базується на довгостроковому плануванні. І тут важливо відзначити, що зацікавлені сторони бізнесу ставлять перед собою завдання не стільки провести ретроспективний аналіз ефективності бізнесу компанії, скільки на його основі зробити висновки про перспективи своєї економічної поведінки щодо надання ресурсів підприємству в осяжному майбутньому. Якраз таке довгострокове планування також значною мірою базується на фінансових прогнозах. Тобто ми для себе вже діагностику провели і тепер думаємо, що ж нам робити, яка модель нашої економічної поведінки повинна бути в майбутньому, якщо б ми з вами виступили, ми з вами, наприклад, були б власниками даної компанії, або б потенційними інвесторами, або потенційними кредиторами. Маючи вже таке ретроспективне уявлення про цю компанію, також можна спробувати побудувати фінансові прогнози. А саме зниження неминучої інформаційної невизначеності інвесторів та кредиторів, пов'язаної з прийняттям економічних рішень щодо надання ресурсів, фінансових, орієнтованих у майбутнє, є одним із основних завдань фінансового прогнозування. І от як ми можемо знизити оцю інформаційну невизначеність щодо нашої економічної поведінки по відношенню до певної компанії. Для цього фінансовий аналітик розкаже інвесторам і кредиторам про те, що вихідним пунктом фінансового прогнозування є визнання факту безперервності діяльності від одного звітного періоду до іншого. І як це можна відстежити? Це можна відстежити з використанням двох, ну, з використанням способів фінансового прогнозування, які можна поділити на дві великі групи. Можна здійснювати фінансове прогнозування, опираючись на якийсь один або декілька показників, а можна одразу складати фінансові прогнози, а скоріше більш правильно сказати, прогнози фінансових звітів, на основі яких можна далі спрогнозувати очікувані фінансові коефіцієнти і тоді вже зрозуміти, куди буде рухатися компанія. Тобто принципова різниця між цими двома групами способів фінансового прогнозування полягає в тому, що тут ми можемо прогнозувати виключно абсолютні показники, а на основі складання прогнозних фінансових звітів можна прогнозувати вже фінансові коефіцієнти, тобто ті показники, які є відносними. І от як це можна робити. Говорячи про прогнозування фінансове прогнозування на основі певних показників, основна фішка цього фінансового прогнозування якраз полягає у виявленні основної тенденції, яка зароджується по тому або іншому ключовому показнику бізнесу. Сьогодні найважливішими в контексті фінансового аналізу і прогнозування все ж таки необхідно виділити такі показники, як масштаби діяльності або операційний прибуток. Чому? Тому що масштаби діяльності, вони в першу чергу сигналізують про попит на дану продукцію.
І, як правило, масштаби діяльності вони вимірюються у кількісному значенні, тобто не путаємо із чистим доходом. Тобто, умовно, наприклад, якщо ми з вами виробляємо автомобілі, якщо наша продукція користується попитом, то, наприклад, якщо ми з вами в рік продаємо 100 авто, це і є наш масштаб діяльності. Тобто, якщо їх ми там продаємо там, по 100 тисяч там, чи ну, по якійсь іншій сумі, да, далі ми вийдемо на чистий дохід. Але в першу чергу, для того, щоб зрозуміти безперервність діяльності бізнесу, треба розуміти попит на продукцію. Тому що якщо наші автомобілі не будуть продаватися, тобто на них немає, не буде попит, то і та, що ціна, яку ми в них закладемо, це ну, не буде мати якби сенсу. Але дуже часто інформацію про масштаби діяльності, ну і в принципі, взагалі, ну, не можна отримати із фінансових звітів, тому що не кожна компанія сьогодні розкриває цю інформацію у своїх примітках до фінансових звітів. Тому для прогнозування можна використати значення операційного прибутку компанії. Ця інформація є у нас у звіті про фінансовий результат, і відповідно ми цю інформацію можемо використати для фінансового прогнозування безперервності діяльності компанії у наступних періодах. Отже, для забезпечення прийняття рішень стейкхолдерами важливо виявляти основну тенденцію формування динамічного ряду масштабів діяльності або операційного прибутку, що уможливлює прогнозування фінансового стану компанії на перспективу. Як можна виявити оцю основну тенденцію обраного показника? Значить, виявлення основної тенденції формування прогресу показника здійснюється по формулі середньої геометричної. Тобто, в якій ми бачимо очікуване значення, оце таке, яке ми хочемо виявити для себе, воно передбачає використання корню. Корінь береться того ступеню, скільки рядів динаміки використано у спостереженні. І далі ми зіставляємо саме значення, от фактичне значення останнього ряду динаміки і значення базового ряду динаміки, тобто ту точку відліку, яка була обрана для аналізу. Тобто бачимо, n – це кількість періодів і номер останнього періоду в ряді динаміки, починаючи з нульового рівня, і x – це значення обраного показника у періоді. Тут важливо якби акцентувати увагу, що самий дальній ряд динаміки, тобто точка відліку, він завжди у нас починається з нуля, не з одинички, а з нуля. І от подивимося, як можна виявити основну тенденцію, яка існує серед якихось показників у компанії. От у нас є, ми звертаємося до фінансового аналітика з таким питанням, що за останні 3 роки масштаби діяльності компанії становили, 2 роки назад масштаб діяльності складав 604 878 тонн. Попередній період 36, тут вибачаюсь, в мільйон, 36 мільйонів 886 тисяч тонн. І в звітному періоді 24 мільйона 766 тисяч тонн. Значить, і от ми вже, і питання таке, якою буде основна тенденція зміни масштабів діяльності компанії? Значить, ну от якщо ми так візуально подивимося, да, ну бачимо, що ну спадає цей масштаб діяльності. Але з якою тенденцією? Ну, негативною це відстежується, але може бути так, що в цьому періоді ну, цифра, наприклад, 64,878, тут цифра може бути більшою, а тут уже може бути знову менше. От для того, щоб вирівняти динамічний ряд і знайти оте таке середнє значення в цьому динамічному ряді, якраз і використовується середня геометрична. Значить,
Наша задача зрозуміти глибину тенденції, тому що саме для фінансового аналітика розуміння глибини тенденції є важливими як припущення далі для фінансового прогнозування. А далі на що звертаю увагу? Да? От сама дальня точка відліку ми беремо як нульовий ряд динаміки, а далі по, ну, якби по наростанню проставляємо. Тобто, якщо б ми тут взяли, наприклад, 5 років, да? Тобто, от 5 років назад це у нас було би там нульовий ряд динаміки, а потім би ми йшли 1, там, 2, 3, 4, і звітний період у нас би, наприклад, вийшли в там, четвертим чи п'ятим рядом динаміки. Значить, відповідно, тоді би і корінь ми брали отого ряду динаміки, який тут у нас би вийшов. Значить, оскільки ми взяли для спостереження тільки якби три періоди. А чому, до речі, ми зараз це також дізнаємося, чому 3 або 5 років, як правило, використовують 3, 4, 5, не більше, але і не менше, чому використовують фінансові аналітики. Значить, ми взяли інформацію про 3 періоди, да, от є, і нам тепер важливо дізнатися, яка ж тенденція, з якою от падають ці масштаби діяльності, з якою тенденцією. Значить, спочатку ми, використовуючи середню геометричну, визначаємо тенденцію формування, от, якби такого прогресу нашого показника, ми взяли масштаби діяльності, значить, відповідно, визначаємо основну тенденцію формування прогресу масштабу діяльності компанії. Використали нашу формулу, да, підставляємо, оскільки у нас 2 ряди динаміки, значить корінь буде квадратний. Значить, далі ми повинні використати останнє значення, да, нашого ряду динаміки. От ми беремо 24,766 і ділимо на базове значення нашого ряду динаміки. В нашому прикладі це 64,878. Значить, вирівняли ми оцей якби ряд динаміки, і у нас таке вийшло усереднене от між цими якби показниками відносне значення. Воно нам вказало, що в середньому спадання, да, от, масштабів діяльності компанії відбувається з прогресом у 61,78%. Але для фінансового прогнозування нам саме потрібно оперувати показником оцього приросту або зміни показника, який буде використовуватися для прогнозування. Тому ми повинні обов'язково ще визначити оцю тенденцію зміни досліджуваного показника. В нашому прикладі це масштаби діяльності компанії. Значить, ми 61,78 віднімаємо 100%, виходить у нас мінус 38,22. І нам ця цифра показує, та, що в середньому, якщо так іти по цьому динамічному ряду, в середньому щорічно відбувалося спадання масштабів діяльності на 38%. Значить, і відповідно для фінансового прогнозування ми можемо так сказати, що припущення про те, що спадання масштабів діяльності у наступних 2 звітних періодах складе в середньому мінус 38%, є нормальним. Тому що це про це нам просигналізувала попередня, ну, якби, діяльність компанії, і ми вже відстежили у те середню тенденцію, яка вже зародилася на основі, ну, наявної ситуації. Далі. І, значить, другим моментом, коли ми сказали, що для прогнозування, для фінансового прогнозування одним із способів є складання прогнозних фінансових звітів, значить, тут теж є важливий момент. Ми вже знаємо, що можна якби здійснювати фінансове прогнозування на основі якогось тільки одного показника, але можна піти і далі. І скласти окремо прогноз звіту про фінансові результати, скласти прогноз звіту про фінансовий стан і скласти прогноз звіту про рух грошових коштів. І отут важливо для себе зафіксувати, що завжди прогнозування фінансове починається із прогнозування показників, які пов'язані із фінансовими результатами. Тобто спочатку прогнозуються
прибутки компанії. Після цього, відштовхуючись від наявних спрогнозованих показників фінансових результатів, можна вийти вже на прогнозування звіту про фінансовий стан, і на основі цього можна вже скласти прогнози звіту про рух грошових коштів. До речі, все це ми на практичних заняттях потренуємося, а для себе пам'ятаємо, що прогнози фінансових звітів ми робимо виключно для того, щоб вийти на прогнози фінансових коефіцієнтів. І зафіксуємо для себе таку логічну схему складання прогнозних фінансових звітів. Оскільки все починається із звіту про фінансові результати, в першу чергу потрібно мати інформацію про спрогнозувати інформацію про операційний прибуток. І от саме в основу прогнозування операційного прибутку якраз і покладається оця інформація про виявлену основну тенденцію операційного прибутку, яка сформувалася у попередні роки. І от уже після того, коли у нас, ми зараз це все на практичному кейсі подивимося. Значить, коли у нас уже є оця виявлена тенденція, далі ми можемо почати складати прогнозні фінансові звіти. Спочатку у нас прогнозується операційний прибуток, після цього ми прогнозуємо прибуток до оподаткування. Наступним кроком у нас є прогнозування чистого прибутку. І після цього ми прогнозуємо уже нерозподілений прибуток, з якого і починається складання уже прогнозного звіту про фінансовий стан або в більш такому простій назві це бухгалтерський баланс. І які методи складання прогнозних фінансових звітів? Значить, цих методів загалом є два. Перший метод – це метод екстраполяції ряду динаміки. Він дозволяє продовжити ряд динаміки за його межі на основі виявленої закономірності зміни показників статей фінансових звітів у попередніх звітних періодах. От, до речі, оця середня геометрична, да, якраз нам і показує, дозволяє от і виявити оці закономірності зміни показників статей. Да. І другий метод, який є поширеним для складання прогнозних фінансових звітів, він має назву метод відсотку від виручки, і він передбачає, що основні статті звіту про прибутки і збитки та статті балансу збільшуються пропорційно обсягам продажів. Що таке екстраполяція ряду динаміки? Загалом, застосування екстраполяції для фінансового прогнозування базується на припущенні, що характер динаміки для певного періоду часу в минулому збережеться на обмеженому відрізку в майбутньому. І, до речі, якраз оцей малюночок нам дуже це показує, да, що є якісь події були в минулому, ми виявили оцю закономірність, виявили тенденцію, в якому розвивався характер динаміки показника, і відповідно вже можемо десь припустити, що така тенденція і збережеться у майбутньому. Тобто це вже якраз йде прогнозування, відштовхуючись від таких якби знаходження закономірностей минулих подій. Важливий момент, про який якраз я говорила, щоб зрозуміти, скільки нам брати років у прогнозуванні, чи 2, чи 3, чи 4, чи 5. Загалом вважається, це от статистики вже довели, що якщо приріст показників рік до року має приріст більше 10%, то, як правило, горизонт прогнозування майбутнього треба будувати, відштовхуючись від горизонту минулого, не більше 2-3 років. Ну, в ідеалі ми якраз беремо 3 періоди: звітний період, попередній період і 2 роки назад. Якщо ж показник у часі змінюється незначно,
тобто менше 10%, то горизонт в обох напрямках можна брати до 5 років. Тепер, повертаючись до фінансового аналізу, ми вже знаємо, що ключовими показниками для фінансового прогнозування є або масштаб діяльності, або операційний прибуток. Тому насамперед, для того, щоб зрозуміти, який нам брати довжину горизонту прогнозування, чи 3 роки, чи 4 роки, чи 5 років. Ну, як правило, обирають або 3 роки, або 5 років. Ми спочатку беремо операційний прибуток звітного періоду, зіставляємо з операційним прибутком попереднього періоду, бачимо, наприклад, що динаміка більше 10%, значить, відповідно, для себе вже розуміємо, ага, беремо ряд динаміки, горизонт прогнозування не більше 3 років. Якщо би оцей відносний приріст склав, наприклад, 2%, можна спокійно брати тоді горизонти прогнозування 5 років. Відповідно, для опрацювання тоді ми беремо минулі дані за останніх 5 років, і відповідно і зробити екстраполяцію ряду динаміки ми можемо на наступні 5 років. Але в сьогоднішній практиці фінансові аналітики вони використовують виключно трьохрічний ряд динаміки. І ми також будемо це з вами робити. Другий інструмент – це відсоток від виручки, метод відсотку від виручки. Він базується на структурному розподілі чистого доходу від реалізації та вимагає розрахунку 7 ключових коефіцієнтів координації статей фінансової звітності мінімум за 2 останні роки і визначення середнього значення для прогнозування. В нашій практиці ми вже не використовуємо таке поняття, як виручка. Да? Ми говоримо про чистий дохід від реалізації продукції. А тому, якби говорячи про метод відсотку від виручки, ми будемо для себе розуміти, що мова йде про відсоток від чистого доходу. Які це 7 ключових коефіцієнтів координації статей фінансової звітності? Для того, щоб скласти прогнозні фінансові звіти, розраховуються такі коефіцієнти. Значить, визначається співвідношення собівартості реалізації до чистого доходу, визначається співвідношення грошових коштів та еквівалентів до чистого доходу, да, от якби відсоток від виручки. От якраз ми і дивимося оцю частку ключових статей і ключових показників, на яких базується бізнес, якраз їх місткість у значенні чистого доходу. Далі, дебіторська заборгованість у чистому доході. Четвертий ключовий коефіцієнт координації статей фінансової звітності – це запаси поділити на чистий дохід або запаси, частка запасів у чистому доході. Наступний коефіцієнт – це кредиторська заборгованість постачальника до чистого доходу. Також ми беремо кредиторську заборгованість бюджету і персоналу до чистого доходу. І єдиний коефіцієнт, який не має у знаменнику значення чистого доходу, це показник, який нам обов'язково буде потрібен для складання прогнозу бухгалтерського балансу, це зіставлення амортизації до основних засобів. Тут хочу звернути вашу увагу, ще, ну це от перша, да, така особливість, що один не такий, як всі, да, показник з базою для зіставлення. І друге, що ми бачимо, да, що от кредиторська заборгованість, тобто термінові поточні зобов'язання компанії, вони також деталізуються за розрахунками з постачальниками, або ж і окремо за розрахунками з бюджетом і персоналом. Тому що тут у нас, ну, як правило, ця заборгованість погашається щомісячно, а заборгованість постачальникам погашається згідно укладених договорів. І відповідно, ну, якби для прогнозних фінансових звітів це має значення. А, так.
І ще на що потрібно звернути увагу, значить, прогнозні звіти от, з використанням методу відсотку від виручки ми також потренуємося на практичних заняттях складати. Ще важливий момент, що от ми вже знаємо з вами, да, що спочатку складається прогнозний звіт про фінансові результати. В міжнародній практиці більш популярно говорять про прогноз звіту про прибутки і збитки, або ще двома такими модними буквами позначають P&L, да, тобто profit and loss. Значить, другим після того, коли вже складено прогноз звіту про прибутки і збитки, ми переходимо на складання прогнозного балансу. Значить, і отут важливий момент, що саме при складанні прогнозу бухгалтерського балансу у нас там не буде рівності активу і пасиву. А саме оця різниця між спрогнозованим пасивом і спрогнозованим активом, вона просигналізує фінансовому аналітику про те, що робити у наступному звітному періоді. Або треба шукати додаткові джерела фінансування бізнесу, тому що не буде грошей для того, щоб бізнес працював. Або ж навпаки, що у компанії, виходячи із очікуваних прогнозів, буде спостерігатися лиш, ну, якби надлишок суми фінансування у майбутньому періоді, і відповідно тоді можна прийняти якісь фінансові рішення, наприклад, стосовно вкладення цього, ну, надлишку у певні фінансові інвестиції. Все це ми теж побачимо з вами на практичних заняттях. Потренуємося тут. Головне, я хочу, щоб вам якби так зафіксувалося, що прогнозний баланс. В ньому значення прогнозної валюти балансу за активом і за пасивом воно не буде рівним. І тепер прокачаємо наші отримані вже знання, да, на практичному прикладі. Маємо бізнес-кейс також. Це в нас вже другий бізнес-кейс. В першій темі ми розглянули перший. Тут ми вже потренуємося саме враховувати оці методи прогнозування фінансових показників, виходити на складання певних прогнозних звітів і також згадаємо про фінансові ковенанти і певні фінансові показники. Значить, є у нас така бізнес-ситуація. Підприємство, публічне акціонерне товариство ЧІП є компанією, акції якої торгуються на біржі. Основним видом діяльності компанії ЧІП є розробка електронних охоронних систем. Компанія планує реалізувати масштабний інвестиційний проєкт щодо розробки інноваційної охоронної системи Smart Chip, для фінансування якого необхідно залучити 65 мільйонів гривень. Компанія ЧІП є прибутковою. У звітному періоді операційний прибуток склав 22 мільйона гривень. Очікується, що її операційні прибутки протягом наступних 5 років зростатимуть щороку на 8%, що було визначено за допомогою екстраполяції даних за попередні 5 років. Як це робити, ми вже з вами знаємо. Тобто спочатку було визначено, що звітний рік до попереднього динаміка менше 10%, значить, взяли в спостереження останні 5 років операційного прибутку, розрахували оцю загальну тенденцію, виявили, що щорічний приріст складає в середньому 8%, що далі і покладається вже в очікуванні на наступні 5 років фінансові результати. Далі, значить, але нашій компанії цій потрібно 65 мільйонів. Вона звернулася в банк на початку року. Банк погодився надати кредит на суму, необхідну для фінансування проєкту, під 9% річних. Відсотки сплачуються в кінці року на залишок заборгованості на початок року. Власний капітал на дату залучення кредиту становить 16 мільйонів гривень. Кредитна угода містить ковенант на перші 5 років користування кредитом.
відповідно до якого співвідношення заборгованості за кредитом і суми власного капіталу не повинно перевищувати на кінець року протягом наступних 5 років такі значення. В першому році встановлено, да, таке порогове значення 350%, тобто для даної компанії це значення повинно бути менше, да, 350, в другому році менше 250%, в третьому 200%, в четвертому 150%, в п'ятому 125%. Тут звертаю вашу увагу, знову ж таки, що банк сам обирає той фінансовий показник, який він бачить в основі свого фінансового ковенанту. В даному прикладі у нас використано фінансовий показник, який базується на співвідношенні заборгованості за кредитом. Далі ми вже про це дізнаємося в наступних темах, що це мова йде про позиковий капітал і суми власного капіталу. Значить, далі. Передбачається, що у зв'язку з реалізацією проєкту компанія ЧІП буде нести додаткові операційні витрати, тобто, ну, якби витрати основної такої діяльності, да, які становитимуть у перший рік 11 мільйонів гривень і у подальшому зростатимуть щорічно на 10%. Тобто тут теж є певна така, якби, ну, визначене припущення, але тут вже прораховано фінансовим аналітиком саме тенденцію з розумінням тих витрат, які будуть у наступні періоди, ну, при реалізації якраз цього проєкту. Ставка податку на прибуток складає 18%, тому що пам'ятаємо, що якщо компанія працює по-чесному, вона завжди зі своїх прибутків сплачує податки. Ми це показали. Далі очікується, що 25% чистого прибутку буде спрямовано на виплату дивідендів. Пам'ятаємо, що дивіденди завжди сплачуються вже із чистого прибутку. Очікується, що ПАТ ЧІП буде виплачувати 3 мільйона гривень тіла кредиту в кінці кожного року з грошових потоків, які генеруються бізнесом. Необхідно розрахувати, чи буде порушено очікуваний ковенант стосовно дотримання співвідношення позикового і власного капіталу перші 5 років. Наведіть заходи, які ЧІП може вжити для запобігання порушення очікуваного значення співвідношення позикового і власного капіталу. І от є така, якби, проблема для фінансового аналітика. З чого ми починаємо? Ну, в першу чергу, фінансовий аналітик, якби, відповідає, що для оцінки порушення ковенанту на наступні 5 років необхідно розрахувати значення заборгованості за кредитом і суми власного капіталу на наступні 5 років з урахуванням вище зазначених умов. І от для цього якраз ми повинні використати фінансове прогнозування на наступні 5 років і ще й при цьому врахувати ті умови, які ми, ну, буде мати дана ситуація. І от для цього готується додаткова інформація за певним алгоритмом. З чого починається прогнозування? Ну, по-перше, оскільки у нас в наш ковенант покладено значення позикового капіталу, тобто цього залишку заборгованості, а також власного капіталу, перше, що нам потрібно, це спрогнозувати саме оцей залишок заборгованості за кредитом і визначити відсотки за кредит. Значить, от відсотки за кредит є дуже важливою інформацією, тому що при прогнозуванні прибутків, очікуваних прибутків компанії, обов'язково враховуються фінансові витрати. От відсотки за кредит – це якраз і є фінансові витрати. У нас там по ситуації було, що відсотки сплачуються в кінці року, але на залишок заборгованості на початок, якби, року. Значить, оскільки банк взяв, ну, оскільки компанія взяла кредит, ну, візьмемо там умовно у лютому, да, але все рівно на початок, якби, да, звітного року, це ж у нас було 65, да, мільйонів, значить, ми показуємо, що в першому році, тобто в кінці року,
компанія повинна буде сплатити 9% від 65 мільйонів у розмірі 5 мільйонів 850 тисяч. Оскільки графік погашення боргу у нас іде 3 мільйона гривень щорічно, показуємо, да, що на початок другого року вже тіла кредита буде менше, буде 62 мільйона, в третьому 59, в четвертому 56, в п'ятому 53. І відповідно вже відсотки нараховуються, виходячи від тієї, ну, від того залишку заборгованості, який буде на кожний наступний рік. Значить, підготували ми інформацію по очікуваним фінансовим витратам, яку ми далі використаємо для прогнозування наших прибутків. Значить, друге, що здійснює фінансовий аналітик, він складає такий прогноз статей звіту про прибутки і збитки з горизонтом 5 років, ну, тому що у нас така задача стоїть, що нам треба відстежити ковенант. Але у нас є припущення тенденції зростання операційного прибутку плюс 8%. Значить, от якщо у нас є тенденція операційного прибутку, ми і, в принципі, формувати такий якби прогнозний звіт про фінансові результати можемо одразу з починаючи від операційного прибутку і далі його коригуючи на ключові моменти, які у нас будуть виникати в ході бізнесу, для того, щоб вийти далі на значення чистого прибутку. Отже, спочатку наша задача просто, ну, якби прикинуть, да, які у нас будуть операційні прибутки. У компанії, якби на кінець року було 22 мільйони, значить, протягом першого року, коли от бізнес пішов, передбачаємо, що він зросте на 8%, значить, на кінець першого року ми можемо очікувати операційний прибуток у розмірі 23 мільйони 760 тисяч. Далі ця цифра покладається в основу другого року, знову ж таки, плюс 8%, тобто подивилися цю тенденцію, вийшли на нове значення очікуваного операційного прибутку. Це значення покладається в основу оцей якби приросту, і отак от ми, якби використовуючи цю екстраполяцію, припустили очікуваний операційний прибуток. Далі, для того, щоб вийти на значення прибутку до оподаткування, операційний прибуток завжди коригується на інші операційні доходи, витрати і також фінансові доходи і витрати, і можна так їх умовно назвати, інвестиційні доходи і витрати. І от ми згадуємо, що там у нас в нашій проблемі було. Ага, в нашій проблемі була інформація про те, що у компанії будуть додаткові операційні витрати. В перший рік 11 мільйонів. А в наступних ще й будуть зростати на 10%. Це ми і показали. 11 тут плюс 10%, значить, дану цифру поклали вже в основу третього року, ну і так далі. Спрогнозували очікувані операційні витрати. Значить, також у нас є інформація, що треба буде сплачувати відсотки за позиками. Це також фінансові витрати. Значить, ми повинні їх показати в прогнозі звіту про фінансові результати. То ще раз, якби звертаю вашу увагу, що коли ми прогнозуємо звіт про прибутки і збитки, спочатку ми тут збираємо все, що стосується доходів, витрат і як різниці від доходів і витрат фінансових результатів. Значить, у нас є фінансові витрати, ми їх визначили, да, відсотки за кредит в кожному із років, ми сюди прописали. Більше у нас вроді би ніяких в ході нашої діяльності витрат, доходів не намічається. Якщо б були якісь, намічалися там інші операційні доходи, ми точно так же би їх сюди прописали. Якщо б якісь ще, може, фінансові доходи, може, їх би тут прописали, може, щось там від інвестицій, якісь інвестиційні витрати, все це би ми включали. Значить, головне що? Що якщо у нас будуть додаткові витрати, значить вони будуть зменшувати операційний прибуток. Якщо будуть якісь додаткові операційні або фінансові доходи, вони будуть збільшувати операційний прибуток. Тут у нас поки по нашій умові були витрати, значить продовжуємо.
Значить, відповідно, ми можемо тепер спрогнозувати очікуваний прибуток до оподаткування. Як різниця між операційним прибутком, зменшеним на очікувані інші операційні витрати і зменшені ще і на очікувані фінансові витрати. І на виході ми маємо, що очікуваний прибуток до оподаткування може, у компанії скласти 6 мільйонів 910 тисяч. Для другого року ми також уже прогнозуємо прибуток до оподаткування як різниця спрогнозованого операційного прибутку і витрат і так далі. Значить, тут хочу звернути вашу увагу, що оцей інструмент прогнозування на основі екстраполяції ми можемо використати виключно для операційного прибутку. Всі інші статті далі прораховуються по правилам визначення фінансового результату. І наступний момент. Ми прогнозуємо тепер чистий прибуток. Чистий прибуток – це завжди показник, який визначається як прибуток до оподаткування, з якого виплачено податок на прибуток. В нашій практиці це 18%, тобто ми його зменшуємо, да? І показуємо, що очікуваний чистий вже прибуток даної компанії буде 5 мільйонів 666 тисяч гривень в першому році, там 6 мільйонів 544 тисячі в другому році, і так далі. Значить, і от на цьому етапі, в принципі, ми і спрогнозували статті звітів про прибутки і збитки, і вийшли на ту, ключовий показник, який нам далі буде потрібний, щоб можна було спрогнозувати показники бухгалтерського балансу, тобто звіту про фінансовий стан. І що ми для цього робимо? У нас тепер буде третя дія наша. Ми будемо прогнозувати статті балансу. А для цього ми вже знаємо, що статті балансу у частині нерозподіленого прибутку і, відповідно, власного капіталу. Ми з вами вже знаємо, що нерозподілений прибуток є складовою власного капіталу, і він буде напряму впливати на зміну оцього власного капіталу компанії. Тому перше, що нам потрібно зробити, ми спочатку прогнозуємо нерозподілений прибуток. Значить, яким чином? Якщо для того, щоб собі зрозуміти, чому цей нерозподілений прибуток називається нерозподілений. Отут між словом нерозподілений і прибуток можна вставити таких два слова на дивіденди. Тобто все, що не розподілили на дивіденди, все капіталізується в балансі компанії. Відповідно, значить, нам треба визначити, скільки у компанії залишилося оцього нерозподіленого на дивіденди прибутку. Збиралися на дивіденди сплачувати щорічно по 25%, тому ми показуємо, що чистий прибуток мінус 25% розподілу, чистого прибутку на дивіденди, значить, в ітогі у компанії залишиться для капіталізації 4 мільйони 250 тисяч. Тут аналогічно, тобто ми тут використали інформацію про спрогнозований чистий прибуток, зменшили на 25%, тобто розподіл на дивіденди, і спрогнозували значення очікуваного нерозподіленого прибутку за рік, якби. І далі у нас в нашій умові була інформація, що загалом на даний момент компанія має 16 мільйонів власного капіталу. Значить, відповідно, якщо очікується за перший рік згенерувати нерозподіленого прибутку на рівні 4 мільйони 250 тисяч, значить, логічно, що в неї на кінець року очікувані залишки власного капіталу, збільшаться на оцю суму і складуть 20 мільйонів 250 тисяч. Аналогічно, ми вже цю цифру покладаємо в базу прогнозування власного капіталу на другий рік, додаємо очікуваний нерозподілений прибуток за рік, в цьому другому році збільшили, і вже можемо сказати, які очікувані залишки власного капіталу на кінець другого року. Також третього року, також четвертого року, також п'ятого року. Підготували ми інформацію. Далі.
Переходимо до четвертого кроку. Прогнозуємо по руках співвідношення заборгованості за кредитом до суми власного капіталу як умови коменданту. Чому? Тому що інформація у нас про залишок заборгованості є, і про інформацію про власний капітал ми вже спрогнозували. І отут я хочу звернути вашу увагу, що фінансовий аналітик повинен дуже уважно відноситися до тієї інформації, з якою він працює. Що мається на увазі? От ми з вами тут розрахували якби власний капітал на кінець кожного періоду. І для банка також, щоб розрахувати оцей наш ковенант, ми повинні визначити зіставлення по показникам на кінець кожного із 5 наступних років. Тому ми в чисельник повинні уважно пам'ятати, що ми повинні використати залишок заборгованості за кредитом також на кінець року. А ми знаємо, що умовами договору передбачається погашення тіла кредиту в розмірі 3 мільйони, і тому ми показуємо, що в кінці року уже у компанії буде залишок плануватися на рівні 62 мільйона. Мінус 3, мінус 3, мінус 3, мінус 3. І от тепер ми можемо провести зіставлення, щоб зрозуміти цей наш ковенант. Значить, ділимо залишок заборгованості за кредитом 62 мільйона на власний капітал 20 мільйонів 250 тисяч, множимо на 100%, оскільки кредитор бачить цей показник у відсотках. Значить, у нас тут вийшло значення 306%, далі 59 мільйонів на 25,158 помножили на 100 – 235%. Третій рік вийшло 182%, четвертий рік вийшло 143% і в п'ятий рік 113%. Підготували інформацію по очікуваному наявному співвідношенню. Тепер перевіряємо з умовами ковенанту. Тобто вже прогнозуємо по роках порушення ковенанту. Значить, дивимося, от наші це фактичні значення, які ми проаналізували з вами, є встановлені кредитором значення. І порівнюємо, чи не буде відбуватися перевищення кожного року із встановленими пороговими значеннями. Для даної компанії бачимо, що порушень ковенанту не буде відбуватися, тому можна зробити такий висновок, що перші 5 років не буде порушено очікуваний банком ковенант стосовно дотримання співвідношення позикового і власного капіталу. І останній момент. Якщо б було у нас в якомусь році моменти, пов'язані із порушенням встановленого ковенанту, що тоді би ми могли зробити? Як правило, відповідь знову ж таки шукаємо у складових тих показників, які формують ковенант. Оскільки тут у нас два показника: позиковий капітал і власний капітал, і це співвідношення повинно бути менше якогось значення, значить, логічно, що ми будемо шукати або можливості зменшення чисельника, тобто позикового капіталу, або думати про певні заходи, які дозволять збільшити власний капітал. І на даному прикладі ми могли би сказати, що в контексті зменшення позикового капіталу, наприклад, можна було б запропонувати погашати основну суму боргу у розмірі більшому, ніж 3 мільйони гривень на рік. А в контексті збільшення власного капіталу можна було би погодити з акціонерами виплату меншої суми дивідендів, тобто не по 25%, а, наприклад, по 20%, тоді б у компанії був би більший нерозподілений прибуток і, відповідно, був би більший власний капітал. Або ж можна запропонувати диверсифікувати джерела фінансування, і, відповідно, взяти меншу суму кредиту саме у цьому банку.